Додаткові понад 400 мегаватт потужності для енергетичної системи України. На одній з українських атомних електростанцій запустили ще один енергоблок після планового ремонту. Роботи завершили там з випередженням графіка, відтак нині електроенергію дають 8 з 9 підконтрольних Україні енергоблоків. Що це означає для нашої енергетичної системи? Дивіться у наступному матеріалі. На цьому табло ви бачите параметри роботи турбоагрегата, який зараз в мережі. Цей атомний блок щойно під'єднали до мережі після планового ремонту. Відтак об'єднана енергетична система України отримала ще понад 400 додаткових мегаватт. Електроенергія, яку споживає наше місто, да, населенням в 35 тисяч, споживає близько 7-8 мегаватт. Потужність цього блоку 440 мегаватт. Кількість електроенергії, яку споживає місто Рівне, ви розумієте, населення, да? Це 25 мегаватт. Енергії від цього блоку, пояснює керівник станції, вистачить не лише всій Рівненщині, а ще й сусідам залишиться. Підключити його до мережі енергетикам вдалося на кілька днів раніше, ніж планували. Ми робимо свою роботу. І розуміємо, що електроенергія сьогодні для України – це дуже важливо. Всі чекають, що в період осінньо-зимового періоду, да, атомні станції будуть працювати на повну потужність. Поки що ми справляємося з цим завданням і сподіваюся, що світло в оселях і тепло буде. Підключений енергоблок працює вже на американському ядерному паливі. Його місяць тому завантажили в реактори на цій станції. Блок працює, паливо стоїть. Он, подивіться, ви можете побачити, там все зеленим кольором. Все нормально. Ця атомна станція першою в Україні отримала ядерне паливо зі Сполучених Штатів. За океаном його 1,5 роки розробляли спільно з українськими спеціалістами, щоб відмовитися від російських аналогів. Енергоатом став першою компанією у світі, якій вдалося іноземним паливом заправити реактори радянського зразка. Ми зараз підходили з начальниками зміни блоку до системи керування реакторами і інформаційної системи по реактору, СВРК, і дивилися на параметри, паливо веде себе чудово. Тобто ми дуже задоволені і фактично будемо продовжувати з нашим стратегічним партнером Westinghouse. Тут більше не буде Росії. Відтепер в Україні дають електроенергію 8 з 9 енергоблоків атомних станцій, розташованих на підконтрольній Києву території. Генерація електроенергії поки що повністю покриває споживання, запевняють в енергоатомі. Всі блоки перевантажено, за винятком одного наступного місяцю також його підключимо. Після цього будемо тільки тримати номінальний рівень потужності на всіх наших енергоблоках, забезпечуючи близько 7500 мегаватт в енергосистемі. Енергетики готуються до зими, тому і затіяли масштабну ремонтну кампанію, яку цьогоріч провели в умовах війни. І запевняють, роблять усе можливе, аби українці надалі були зі світлом. З нашого боку, звичайно, ми забезпечимо захист в максимальному обсязі, який тільки можливо для того, щоб, якщо будуть вони продовжувати обстріли, щоб вони не досягли своєї мети знеструмлення наших енергоблоків і знеструмлення постачання для наших споживачів. Звичайно, зима буде складна. Ми зі свого боку забезпечимо роботу всіх 9 енергоблоків на максимальній потужності. Тобто все, що ми можемо, ми все віддамо. Атомна генерація минулої зими, кажуть в енергоатомі, стала основою енергосистеми нашої країни. Усі сподівання на неї покладають і цьогоріч. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.